нас не так часто пускают за вещами. Сейчас проходит экспертиза, которая должна вынести дома приговор. Либо он в жилом состоянии, он не аварийный, либо же все плохо. Но вот я захожу, и, в принципе, кроме пыли, ничего не напоминает об аварии. Окна целые, даже вот стеклянные стекла, они не пострадали, нет трещин, ничего. Подальшу долю будівлі вирішить експертиза. Її проводить столичний інститут. Інститут відомий роботами на пам'ятках архітектури та має усі відповідні ліцензії. Готовий документ буде вже наприкінці наступного тижня, запевняє Віталій Цуркан. Аби зберегти будівлю, її вже частково консервують. Завтра закроем все 4 этажа материалом, который будет служить как гидробарьером от внешних осадков. Он будет расположен как со стороны обрушенной части, так и на кровле. Та попри все, люди запевняють, залишилися наодинці зі своїми проблемами. Не підтримує їх ані мерія, ані держава, та, мабуть, найгірше для сусідів – цілковита невідомість. Непонятно, какой алгоритм действий, что будет. То есть все ссылаются на экспертизу, но до экспертизы еще же людям надо жить, поэтому пока неизвестность впереди. На данный момент мы, конечно, остались без жилья, без поддержки от города и, соответственно, без каких-либо обещаний, потому что все ожидают. До очікування мерії мешканці вже звикли. Вперше сусіди зверталися до комунальників ще минулого року, а сьогодні попереджають інших. Від такої біди не застрахований ніхто, навіть якщо справно платиш квартплату, а твій будинок ніколи не мав статус аварійного. Я звертаюся до всіх одеситів, не проходіть мимо цього випадку, ведь це може случиться з кожним. Є така графа «Содержання дому і прилегаючої території». Ми платимо за цю графу. Я за 6 років, які прожив тут, я заплатив більше 100 тисяч. К этому нельзя было быть готовым. Это случилось вдруг. И выйдя из квартиры в тапочках и в пижаме, мы вообще не понимали ни на завтра, ни на послезавтра, куда нам деться. Это судьба людей. И люди – это Украина. И мы любим свой город, и мы любим свою страну, и мы никуда не собираемся, мы хотим здесь жить. Но где жить – это большой вопрос. Та постраждали від подій 10 червня не лише стіни та 6 авто. Після збору речей Людмила вирушить до лікарні. Там досі знаходиться її родич, травмований під час обвалення. Зараз вже немного краще, але він поки ще в лікарні. Там складна травма, складна глибока рана, грязна. Поки це все не промоють, поки не беруть дренажі, його не випустять. Обвалення пам'ятки архітектури в престижному районі сталося 10 червня. В будинку мешкали 38 осіб. 11 з них поселили в санаторії міськ електротрансу «Мрія». Зараз будинок на Ясній під цілодобовою охороною, стверджують комунальники. Алія Замчинська, В'ячеслав Лаштаба, Думське ТВ.